Привіт, я Максим Щербина, і це проект «Телебачення Торонто», у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей. Україна перемагає в інформаційній війні на усіх фронтах. Ворог тікає з поля бою, піджавши гібридного хвоста. Зараз по всьому екрану з'являться емоджі з переможно накачаною біцухою, яка символізує нашу тотальну перемогу. У всякому разі, саме так розгортаються події у свідомості міністра молоді та спорту України Володимира Бородянського, який в інтерв'ю Радіо Свобода ледь не встановив український прапор над Кремлем. Я з вами не погоджуюсь в тому, що Україна програє інформаційну війну, якщо чесно кажучи. І я вважаю, що ми виграли цю боротьбу на своєму полі, точно виграли. І в світі точно виграли. Водночас 112-й Ньюзван та ZIK працюють в українському медіапросторі з Вогником та понаднормово. А Медведчук з Бойком провели другу за кількістю депутатів фракцію у Верховну Раду. Тим часом юрист Янукович Андрій Портнов майже орендував офіс президента через Airbnb. Такі от новини на нашому інформаційному полі бою. А тепер давайте поговоримо про те, як Україна виграє інформаційну війну на міжнародній арені. 24 роки за ґратами італійський суд міста Павія засудив до ув'язнення українського нацгвардійця Віталія Марківа. Учасник Революції Гідності Віталій Марків навесні 2014-го добровільно відправився на схід України у складі Нацгвардії. Тієї ж весни поблизу Слов'янська під час обстрілу загинув італійський фоторепортер Андреа Рокеллі та його російський перекладач Андрій Миронов. Через три роки італійська поліція затримала Марківа за звинуваченням у причетності до загибелі італійського фоторепортера. У засідці проти журналістів Марків брав активну участь, зазначено у мотивувальній частині вироку, текст якого містить 176 сторінок. Присяжні вважають, що спочатку Марків умисно стріляв у бік журналістів з автомату, а потім за допомогою радіопристрою скеровував по них вогонь інших солдатів. Захист відкидав ці звинувачення, наполягаючи на тому, що журналісти перебували в зоні війни без розпізнавальних знаків і стали жертвами перехресного вогню. У Марківа подвійне громадянство. Він також є громадянином Італії. Тож суд законно відбувся в італійському місті Павія, звідки був родом загиблий Андреа Рокеллі. Однак докази італійської сторони з юридичної точки зору здивували б навіть Юрія Луценка. Погодьтеся, не найбільш кваліфікованого прокурора у світі. Італійський прокурор не здається, він показує фото з соцмереж. Вояк у балаклаві, який чимось нагадує Марківа, тримає в руках щось схоже на гранатомет. Ця фотографія, очевидно, один з головних доказів винуватості Марківа, бо демонструє прокуратура її суду ледь не на кожному засіданні. Кілька фотографій і відео Марківа з гори Карачун – ось і всі докази присутності бійця за майже 2 кілометри від місця загибелі Рокеллі. Чим займався Марків у той момент? Чи міг він бачити журналіста на такій відстані? І взагалі, хто саме стріляв? З'ясуванням цих та інших фактів сторона звинувачення займалася не більше, ніж я з нового року спортом. Замість цього суд поклався на слова французького журналіста Вільяма Рогелона, який був на місці обстрілу, і на думку якого, можливо, стріляли саме з української сторони. Можливо, а можливо і ні. Але можливо и так. 24 роки тюрьмы. Как только мы туда подъехали, начался обстрел. Я не знаю, целились в нас или в другое место. Водитель сразу уехал, а мы бросились на землю. Когда я пришел в себя, то увидел, что ранен, а русский и итальянец лежат неподвижно. Як ми бачимо, у 2014 році французький журналіст не розумів, що сталося та звідки стріляли. Більш того, в момент обстрілу він був непритомним. Крім того, є свідчення, щоб журналістів стріляли з автоматичної зброї з боку терористів. Це підтверджує і відео француза, де один з загиблих на початку обстрілу казав, що вони потрапили всередину перестрілки, тобто стріляли обидві сторони. Але замість слідчого експерименту або використання логіки, слідство почало притягувати докази за вуха. Одним з таких доказів стали свідчення самого Марківа, які він начебто сказав в інтерв'ю італійській журналістці Іларії Морані. Як правило, ми не стріляємо в напрямку міста і по цивільних, але як тільки бачимо якийсь рух, заряджаємо важку артилерію. Так і сталося з машиною двох журналістів та перекладача. Ми звідси стріляємо в радіусі 1.5 кілометра. Ці слова Марківа, які стали частиною статті «Україна. Історія капітана. Ось як помер Рокеллі», суд сприйняв як визнання Марківим своєї провини. Однак ця стаття не витримує жодної критики і розсипається як картковий будинок від домагань Кевіна Спейсі. Сторона захисту і сам Марків називали публікацію вільною неправдивою інтерпретацією телефонної розмови, що відбулася між нацгвардійцем та італійськими журналістами. А оригінальний аудіозапис цієї розмови не зберігся. Буває ж таке. По-друге, в статті Марківа
Харкова називають капітаном, хоча він ніколи не був офіцером, що теж натякає на недостовірність фактів. Ще один доказ – відео, датоване 2014 роком. Інтерв'ю двох начебто очевидців цієї історії – звичайних мешканців міста Слов'янськ за сумісництвом ополченців. Який-небудь елемент снаряду, щось таке там було знайдено? Покажи. Ось це було знайдено там. Так, шматок мінометної міни. Ці слова терористичних Біби та Боби суд прийняв як ще один доказ того, що італійський журналіст Ракелі загинув від мінометного обстрілу. Нікого не цікавить, що Марків був стрільцем, а не мінометником. Нікого не цікавить, що розтин тіла італійського журналіста проводився на окупованих територіях під контролем бойовиків, що унеможливлювало отримання осколків чи куль, які б хоч щось довели. Крім того, це інтерв'ю з бойовиками зроблено Russia Today, російським державним пропагандистським каналом, який зробив стільки фейків про Україну, що Марківа можна було б звинуватити навіть у вбивстві Франца Фердінанда та записі огидного альбому «Оторваль». І тут ми підходимо до найважливішого моменту у цій історії – російського впливу на справу українського бійця. Один з українських карателів, який вбивав мирне населення на Південному Сході, арештований сьогодні судом Болонії. В Італії сьогодні повинні винести вирок бійцеві Української Нацгвардії Віталію Марківу. І це ще більш-менш лайтові сюжети. Якщо погортати сайти на кшталт «Україна.ру», то там будуть вже зовсім криваві історії про безжального Бандеру. Так, російські ЗМІ, на відміну від переважної більшості українських, висвітлювали кожний нюанс цієї справи. З одного боку, така увага зрозуміла, тому що разом з Рокелі загинув росіянин Андрій Миронов. Один з небагатьох росіян, чию смерть на Донбасі визнає Кремль. Однак, ще більш дивує те, як з росіянами поріднилися італійці. Місцеві ЗМІ в унісон з росіянами охрестили Марківа вбивцею ще до рішення суду. Завдяки потужній інформаційній кампанії громадська думка в італійському суспільстві була сформована ще до вироку. При цьому під час процесу російські пропагандисти поводилися в Італії як удома. Ну, бо на відміну від Росії, у Італії журналістів не вбивають на кожному кроці. Прокурор, який до сих пор відмовився спілкуватися з журналістами, зробив виключення тільки для нашого СОПКОРа в Італії Асії Мільяновій. Когда у вас появилось это имя? Марків. Мы установили личность. Скажем так, мы провели целую серию расследований, чтобы убедиться в том, что арестованный нами человек связан с убийством Энди Ракелли. Тож, що ми маємо? Італійський прокурор, який хоче засадити за грати людину, яка протидіяла російській агресії, дає інтерв'ю російським пропагандистам, розказуючи про розслідування, яке базується на сюжетах російських пропагандистів. Але це ще далеко не всі росіяни у цій історії. Їхній вплив на долю Віталія Марківа стає ще більш очевидним, якщо трішки глибше зануритися у сучасну політичну географію Італії. Італійська провінція Ломбардія визнала окупований Крим російським. Регіональна рада Ломбардії проголосувала за резолюцію визнання принципу самовизначення Криму і зняття санкцій з Росії. Місто Павія, де Віталія Марківа і засудили, розташоване саме в області Ломбардія. При владі в Ломбардії знаходиться правопопулістська партія Ліга Півночі. Свого часу її лідер Джанлука Савоїні підозрювався утриманні фінансування з Росії. Тільки у 2018 році він літав до Росії 14 разів. Про його щиру любов до перельотів у Москву є навіть спільне розслідування BuzzFeed, The Insider та Bellingcat. Також сеньор Джанлука є головою асоціації «Ломбардія Росія». Тобто ще трішки, і цей пан матиме змогу претендувати на омріяну мільйонами російську пенсію. А Ломбардія перетвориться на італійський аналог Калінінграду. Зараз українська сторона працює, допомагає, але італійська сторона не йде на зустріч. Вони пропонували провести спільне слідство загибелі Рокеллі, але не отримали відповіді до сих пір. Вони відмовились їхати сюди разом з адвокатом. У цій історії не вистачає лише Пушкіна з Достоєвським, усі інші росіяни вже на місці. Тож, Російська Федерація, яка не змогла зламати українських воїнів на фронті, не втрачає жодної можливості зробити це у мирному житті. Тобто там, де наші солдати вже не можуть захистити себе зі зброєю у руках. Марків може провести за ґратами 24 роки тільки тому, що наша країна зробила для нього замало, поки він робив для країни усе.